потихеньку чим чіпнує. Євген знову вчиться ходити, щоденно крокує на біговій доріжці, аби відновитись. До 50 метрів Євген на даний час може самостійно пересуватися. Ще 3 місяці тому чоловік взагалі не міг ходити. Весною отримав осколкове поранення у хребет. Все сталося під час штурму ворожих позицій біля Бахмута. Прилетіла 120-та міна, осколок влучив мені в бок і залишився в хребті. У мене було таке враження, що мені взагалі нижню половину одірвало, десь починаючи від пупка. Захисника паралізувало. Далі були численні операції, лікування та реабілітація у різних медичних закладах України. Доводилось лежати нерухомо по кілька тижнів, а було величезне бажання рухатись. Навіть експериментував без візка, злазив з ліжка, долазив на четвереньках до порога палати і вертався назад. Реабілітологи збігались, подивився, що це ти робиш, кажуть, що це таке, ти що, десь в інтернеті чогось надивився? Ти кажу, та ні, кажу, дитина як починає ходити? Євгену 46 років, у цивільному житті був різноробочим, проживав у Запоріжжі, а народився та виріс у селищі поблизу Азовського моря. У мене позивний Черешня, тому що я родом, союзний родом батьківщини Черешні. У нас в Мелітополі селекційні сади там виводили нові сорти черешні. Телефонують, питають, з позитивом посміхаються, що там, вишенька, черешенька, як твої справи? Кажу, все добре. Взимку цьогоріч пішов добровольцем у військомат на Рівненщині, звідки родом дружина. Служив у 14-му окремому стрілецькому батальйоні. Пригадує, на позиціях страху не мав. Шукав позитив у негативі. Для мене навіть обстріл, то не обстріл. Я залазив в бліндаж і лягав спати. Виліз з бліндажа, закінчився, що там всі живі, всі. Ну і слава Богу. Просто сам собі внушив, що як буде, так буде, то вже нікуди ні від цього не дінешся. Я оптиміст по життю, щоб не сталося, воно вже сталося. Наразі військовий проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Євгена тут називають людиною-посмішкою. Він відноситься до людей, які будь-які удари життя приймають з посмішкою. Він скоріше буде підтримувати інших людей, ніж буде жалітися на свою тяжку долю. Євген не лише надихає позитивом, а й щоденно працює над своїм тілом, аби знову ходити. Каже, надзвичайно допомагають заняття у басейні, у воді, робить повноцінні кроки. Без води я ще не можу робити повноцінний шаг на праву ногу. А в воді я на неї спираюся, вже піднімаю, ставлю. Попри пересування на візку, чоловік веде активний спосіб життя. На вихідних громадським транспортом їздить до Рівного, гуляє містом. Помітили Євгена і на Майдані Незалежності, де портрети загиблих героїв. Дуже підбадьорює, коли просто посеред вулиці люди підходять, дякують, обнімають і так далі. А ще Євген не пропускає жодних змагань. Нещодавно брав участь у всеукраїнському турі серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України» з суддею Василем Вірастюком. Військовий виборов перше місце у спортивному веслуванні. Давай! 5, 4, 3, 2, 1, фініш! Також Євгену пощастило наловити найбільше риби на змаганнях з риболовлі. За перемогу отримав цінні призи. Ми підбирали спеціально під колір футболки, тобі все підбирали. Євген радіє своїм досягненням і має на меті ще одну заповітну мрію – побачити рідних, які лишилися на окупованій території. Зараз залишилась мати, залишилась тітка. Мати 56-го року, тітка 43-го. Такі мама. Користуються звичайним телефоном кнопочним, то інтернету нема. Так через месенджі зв'язуються з окупованою територією. Впевнений, вже незабаром стане на ноги і повернеться до Збройних сил України. Побачиться з родиною, бо разом з побратимами відвоюють захоплені ворогом території. Кажуть, давай швидше, блін, що ти там чухаєшся. Кажу, так легко ви від мене не здихаєтесь, ще повернуся. Військовий не вважає себе героєм, каже, захищати рідну країну – обов'язок. Також радить людям змінити ставлення до захисників, які пересуваються на візках. Деякі підходять, пхають гроші в руки, кажуть, вибачте. Ну, чесно кажучи, нас це ображає. Десь місяця два назад позвонив командир роти, каже, я тебе подав на медаль. Його звуть Богдан. Я йому кажу, Бодя, ти ж знаєш, ми туди йшли не за медалями, не за грошима. Додає, найвищою відзнакою буде перемога України у війні.
Анна Ецук, Олександр Бойко. Новини Рівного.